Давайте, Настя, виправимся. Полицейский! Тікай, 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 підтримай, я на місці. Хлопчики, а ну стань кондиція, вон там не п'є, давай. Так, так, Ілина, стань, друга, давай сюди. Дівчинці, давай сюди. Так, у них цей буде, і там буде. Готується, давай, поляк, поляк. Чекай, чекай, підтримання за рахунок. Руки ховай. Перевал, перемога треба вбили, і вийшов в фінал.